Народний депутат України Валентин Миколайович Нечипоренко щиро вітає виборців свого округу з новим 2019 роком та Різдвом Христовим. Кожна людина, кожна родина має сподівання і вірить в те, що Новий рік принесе позитивні зміни в усі сфери людського життя. Всі ми у ці дні, прощаючись з роком пережитим, сподіваємося на краще життя в майбутньому, на певні власні здобутки та перемоги, на мир і злагоду в нашій країні. Для кожного кроку, що наблизить нас до поставленої мети, необхідні не надії на диво, а рішучість, наполегливість, впевненість та направленість до пошуку розумних рішень, як у повсякденному житті пересічного громадянина, так і в стратегії творення нашої держави. Пам'ятаймо, що добрі справи не завжди даються легко. Тому спільно будемо віддавати всі сили, розум і серце, щоб зробити життя нашого народу таким, про яке мріють люди і якого вони гідні. Бажаю всім, щоб у 2019 році здійснилося усе задумане, а все добре та щасливе, що було у минулому році, примножилося і увійшло в рік наступаючий. Зичу вам міцного здоров'я, миру, сімейної злагоди, добробуту та щастя!